Журналіст і волонтер Марія Левицька потребує нашої допомоги. Понад два місяці поспіль паралізована дівчина перебуває в лікарні. Її діагноз арахномієліт. Лікарі кажуть, шанс на те, що Маша зможе ходити, є, але лікування та реабілітація дуже дорогі. Вже витрачено понад 100 тисяч гривень, скільки ще знадобиться наразі невідомо. Рідні, друзі та колеги звертаються до всіх небайдужих з проханням про допомогу. Надіслати кошти можна на картку, реквізити якої ви бачите на екрані.